На фестивалі вуличної їжі кращі ресторації Хмельницького частуватимуть краян традиційними стравами Поділля. Зокрема, можна буде скуштувати оригінальну рибну котлету «Смотрич», драглі або справжній подільський холодець, голубці по-хмельницьки, начинені двома видами м'яса та гречкою, медові шулики, а також багато інших страв, представлених у меню хмельницьких ресторацій. Учасники фестивалю переконують, що так вони прагнуть популяризувати подільську кухню. І не лише. Дуже добре, що буде цей фестиваль, тому що це… Перш за все, це обмін досвідом між рестораторами. Це привернути увагу хмельничан і гостей міста до смачної їжі, що в наших закладах громадського харчування є багато смачної, корисної їжі і здорової їжі. Ну і, звичайно, це і культурний розвиток. Це буде спільне спілкування, вперше таке, що ресторатори можуть відкрито вийти, поговорити, показати на те, що вони здатні, ну і поділитися, можливо, своїми якимись такими чудернацькими, чудовими якимись рецептами. Відвідати фестиваль проскурівські смаколики буде цікаво усім, незалежно від віку. Для наймолодших тут проведуть кулінарні майстер-класи, а от дорослі зможуть познайомитися із іншими традиціями нашого краю. Буде можливість подивитися якісь автентичні українські костюми, виставка антикваріату. Тобто це буде проведена, я б сказала, така ниточка від минулого до сьогодення нашого Поділля. І найголовніше, напевне, для нас, для Поділля-центр, це те, що ми хочемо присвятити оцей фестиваль 25-річчю нашого телеканалу. Усі охочі також зможуть долучитися до благодійності, придбавши за символічну ціну борщ, який спільно варитимуть усі учасники фестивалю. Всі кошти, виручені з цього продажу борща, підуть на будівництво нового соціального центру для особливої молоді, який буде працювати під егідою благодійного фонду «Карітаса». І, власне, кожен хмельничанин зможе долучитися до такої благодійної цілі. А ще гостей першого у Хмельницькому фестивалю вуличної їжі очікують виступи відомих подільських музикантів. Серед них – бандуристка Марина Круть та скрипалька Майя Онищук. Кожен хмельничанин мусить прийти на це свято міста, скуштувати і відсвяткувати, відпочити разом з родиною, з Хмельничким, з хмельничанами, з нами всіма. Тож не пропустіть, перший фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики», ініційований нашою телерадіокомпанією «Поділля-Центр». 14 та 15 жовтня у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка на вас чекатиме смачна подільська кухня та багато розваг.